Юрій почав службу у 2018 році. Був задіяний в операції об'єднаних сил. 25 лютого 2022 року – новий підрозділ та нова фаза – велика війна. Ті там. Я такий сів, посидів, подумав, треба йти. І все, і служу. Свій підрозділ характеризує коротко. Чудовий. Класний. Ну, а що у нас командир нормальний, люди нормальні. На одному з постів боєць із псевдо Санта. До повномасштабної війни була строкова служба, у бойових діях вперше взяв участь тут, на Херсонському напрямку. Свій підрозділ називає другою сім'єю. Воюємо тут, захищаємо Україну, хочемо всі вернутися додому, надіємося, що війна закінчиться чим пошвидше. Як прийдеться спокійніше, от відніс там по столу службу, пішов там приготовившись собі поїсти, віддихнути, так загалом більше часу ні на що й не вистачає. На напрямку ситуація добре, наші хлопці продвигаються, ми відбиваємо свою землю, скоро Україна буде єдина і війна закінчиться, ми всі вернемося додому. Санта розповідає, важко було звикнути до подій. На це знадобилось близько 2 місяців. Додає, буває лячно. Найстрашніше було, ну як от снаряди лягають найближче. Страшно дивитися на поранених людей, на мертвих. От. Оце дійсно, це що конкретно для мене. А так-то, в принципі, звичайно, військова служба. Тільки новий рівень. Ми сьогодні готували трошечки відбивних, хлопці. Готували відбивних. Постільки у нас є наявності м'ясо. Позаштатний кухар В'ячеслав робить заготовки для сьогоднішнього обіду. А це заготовка на нашу подальшу страву. Борщик з капусточкою будемо готувати. З капусточкою. З рулечкою. Бо український борщ він любить, щоб було м'ясо з кісточкою. Строкову службу В'ячеслав закінчив у 1990 році. 24 лютого 2022 мобілізований. У вільний від виконання службових завдань час готує їжу для свого підрозділу. Чоловік говорить, у кожного з хлопців свої вподобання. Хтось любить каші, хтось смажену картоплю. Сало замариновували з цибулькою. Вже закінчилася цибулька, оцет, перець. Ну, робили сьогодні мулечку теж, замаринували. Ось такі навики залишилися від строкової служби. Все це нагадалося. Розборка, зборка автомата, стрільба. До побідного кінця, до перемоги. Командир підрозділу із псевдошериф говорить, попри те, що не всі його хлопці мали бойовий досвід, всі пройшли підготовку та працюють злагоджено. Та продовжують облаштовувати побут. На даній позиції в нас нам її фактично хлопці передали готову. Донесення служби ми трохи її вдосконалили. Зараз здійснюємо, так кажуть, підготовку до зими. Хлопці всі надійні, сильні, злагоджені, повністю готові до бою, готові допомогти кожному. Всі в бойовому дусі. Всі настроєні на перемогу і йти до кінця. Коли прощалися, шериф сказав: до зустрічі у вільному Херсоні. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.